Господь з вами. І з Духом Твоїм. Брати і сестри, визнаємо наші гріхи, щоб ми стали гідними звершення святих та. Боже, ти навчаєш свою церкву, що той, хто любить тебе і ближнього, виконує усі заповіді. Вчини, щоб ми, за прикладом святого Зигмунта, вершили діла милосердя. Пішло до мене таке слово Господнє. Перш ніж я сформував тебе в утробі, я знав тебе. Ти говоритимеш. Не страхайся перед ними. Бо я з тобою. Пасти всього маю доста. Не злякаюся злагоди зі мною. Господні пасти всього маю доста. Всього маю доста. Того часу Ісус сказав своїм учням: як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй. Слова про любов Божу, милосердя. Ця любов Божа вказує нам, що джерело її від Бога походить. І свята людина показує, що можна в своєму житті проявити любов. Святий Зигмунт Гвоздовський показує, людина, яка зв'язана з цим місцем, була на цій землі не відірвана від землі, і святий не відірваний від землі. І ось він нам показує, що можна бути святим. І святість дає Бог, дає святість. Ми теж говоримо, що можна бути милосердним. По-людському можна бути милосердним. Але є ще християнське милосердя. І християнське милосердя нам перевищує наші можливості християнським милосердям. І святий Ян говорить: не ви мене вибрали, я вас вибрав. Це містерія, таємниця святого Яна. Не ви мене вибрали, я вас вибрав. Мені здається, що це на світі все вирішую я. Я вирішую, куди піти, що зробити. Яке буде життя суспільства, все я вирішую. Але фактично я нічого не вирішую. Все Бог вирішує. А я тільки перешкоджаю Богу своєю нетерпеливістю, своїм недостатком любові. Я перешкоджаю Богу. Ось це християнське милосердя. Це те, яке не перешкоджає Богу. Не ви мене вибрали, я вас вибрав. Я вас вибрав. Я скажу більш, може, простими словами. Не ви собі дали життя. Бог дав нам життя. І ось за це треба кожний день Богу дякувати. Кожна хвилина, кожне моє дихання, биття мого серця – це дар Божий, дар Божий. Ми дякуємо за це місце, за те, що тут перебував святий Гвоздовський. Зигмунт Гвоздовський – це ця людина далі живе серед нас, не у спорті. Не у наших спогадах, не в спогадах, а дійсно знаходиться в якимсь присутності. Ми це називаємо святих
Святих обцювання, не знаю. Спілкування. Спілкування, так. Спілкування святих. Вода, милосердя тече від Бога, любов тече від Бога. На що спосібна людина, яка не знає Бога, ми бачимо жахливі події в історії. Людина, яка хоче побудувати тут, на землі рай. Що це перетворюється? Ми це всі знаємо дуже добре. Просячи Боже прощення і Божий мир, тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Урочистість святого Зигмунда Гораздовського, ми зібралися в місці, яке напевно було для нього дуже дороге. Він в цьому місці прожив останні 6 років. І так склалося, що ця сьогоднішня Євхаристія якраз відбувається біля вікна кімнати, в якої він 100 років тому віддав свого духа Господу і, можна сказати, народився для неба. Дуже тішуся, радію з того, що сьогодні серед нас є єпископ Леон. Дякуємо за цю Євхаристію, яку ви тут звершили. Дякуємо за присутність, за вашу доброзичливість. Дякую також за спільну молитву, за присутність цю ідолю. Святий отець Зигмунд Гораздовський мав серце дуже відкрите для Бога, але також для людей, яких зустрічав на своєму шляху. Цей дім, які завдяки нього, можна так сказати, повстав, бо він мав бути не тільки, не був тільки монастиром сестер святого Йосипа, його духових дочок, але також від самого початку він був таким останнім пристановищем людей невліковно хворих. І цей дім до цієї пори служить людям, які потребують допомоги. Щиро дякую присутній тут пані директор Галині Іванівні, також пані Адріані. Дякую дуже за спільну молитву і за те, що ви посприяли, що ця молитва могла тут відбутися. Ми знаємо, що праця тут не є легкою, для того сьогодні особливо ми молилися за вас, за тих, кому ви служите, і просили про допомогу для вас святого отця Зигмунда. Як вираз цієї нашої молитви, хочемо вам подарувати ікону. Святий Зигмунд, він
завжди ділився тим, що мав. Для того ми сьогодні для ваших підопічних також хочемо переказати такий солодкий маленький подарунок. Пані Адріано, напевно, вам. Але я хочу всечесні епископи, всечесний отець, дорогі сестри, я сьогодні хочу подякувати вам, бо незважаючи на ту ситуацію, яка зараз є на Україні, в цілому світі, у Львові, і ми, мабуть, з вами собі зовсім по-іншому уявляли це свято, коли мало зібратися чимало людей, і це мало бути дуже велика урочистість. Але я сьогодні вам завдячую за те, що ви знайшли ту хвильку часу свого і прийшли уважити таку зробили для нас урочистість і уважили нашого поважного опікуна, блаженнішого Зигмунда Гарозбовського. Ми щодня відчуваємо його присутність. Це відчувається у наших молитвах, у молитвах, мабуть, його за нас. Тому що відколи почалася незалежність нашої держави, і, власне, завдяки сестрам, ми почали щось в школі відновлювати, власне, пам'ять про Зигмунда. Ми відкрили капличку в школі. Ну, на превеликий жаль, ви зараз не можете побачити, але я думаю, що через рік це все закінчиться, і ми обійдемо і на це все подивимося. Ми зробили в Саратовці город, і тут поставили на Матір Божу. І тому я хочу сьогодні ще раз вам щиро подякувати і просити Бога для вас, Божої ласки, для вас здоров'я міцного, і щоб Він вам дав ще по 100 років такої роботи місійної, щоб ви несли це духовне Боже серед вас. Я сподіваюся, що Він нас почує. Я бажаю успіху. Дякую. Дуже дякую. Господь нехай буде перед вами, щоб вас провадити, за вами, щоб вас берегти, над вами, щоб вам благословити. Нехай вас маємо перед троном Твоїм. Ми, о Боже, діти Твої, складаємо подяки. Так. Дзisiaj świętujemy uroczystość świętego Zygmunta Gorazdowskiego, naszego założyciela, założyciela Zgromadzenia Sióstr Świętego Józefa. Bardzo się cieszymy, że dzisiaj możemy być w miejscu przed domem, w którym święty Zygmunt Gorazdowski w ogóle to wybudował ten dom, ale też w ostatnie 6 lat tutaj przeżył i zmarł w tym pokoju na balkonie. I miała to być wielka uroczystość. Miały przyjechać siostry z całego zgromadzenia, z różnych zakątków świata, ale w związku z taką sytuacją, jaka jest właśnie w związku z pandemią, siostry nie mogły przyjechać, duchowo się z nami łączą, a my tutaj ze wspólnot lwowskich mogłyśmy przyjść na to miejsce. Ksiądz biskup Leon Mały przewodniczył Eucharystii. Tutaj mogliśmy się modlić, dziękować Bogu za osobę świętego Zygmunta i też polecać i całe zgromadzenie i wszystkie sprawy Kościoła Świętego.